На жаль, як бачите, проблем в галузі культури вистачає, і одна з них – це стан гуртожитку Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Будь ласка, увага на екран. Студенти підготували нам самостійно свої відеозапитання. Вам, точніше. Будь ласка. Шановний Михайло Федоровичу, звертаюсь до вас від імені усіх студентів, які мешкають у гуртожитку коледжу культури та мистецтв. Наш гуртожиток потребує капітального ремонту. Будь ласка, допоможіть нам у вирішенні цього питання. Адже він дуже старий та потребує капітального ремонту. Миколаївського коледжу культури і мистецтв, окрім студентів нашого коледжу та музичного коледжу, також мешкають актори російського театру, українського театру, обласної філармонії та театру «Ляльок», а також співробітники нашого навчального закладу. Тож проблема ремонту нашого гуртожитку – це проблема всієї культури Миколаївщини. Я дуже дякую вам всім за те, що ви піднімаєте цю проблему і мені допомагаєте. На слідуючому тижні троє депутатів виїжджають з нами разом по трьом об'єктам. Музичне училище, філармонія, коледж культури, в тому числі починаємо з гуртожитку. Дійсно, вся наша еліта проживає сьогодні в умовах поганих. І діти, які приїжджають з села, вони не бачать культуру, ту, яка має бути, і умови, в яких виховуватися і жити має культура. Це на сьогодні проблема номер раз. Я вам вдячний і думаю, що нас з вами почує і влада до кінця, і ми зможемо зробити. Проєктна кошторисна документація готова, а це вже є майже 90%. 35 мільйонів коштує капітальний ремонт гуртожитку. Теж треба йти в три етапи. Дякую. Дякую. Можливо, у нас сьогодні в студії присутній директор коледжу культури і мистецтв Сергій Мицик. Будь ласка, ваш коментар як експерта. Дійсно. Справа в тому, що гуртожиток було здано в експлуатацію у 64-му році, а це вже 50 років, навіть більше тому. І тому, якщо, знаєте, жахливе не те, що живуть в поганих умовах, жахливо те, що ми можемо взагалі втратити приміщення. Тому що навпроти гуртожиток медичного коледжу закритий в аварійному стані. Буквально це 10 метрів від нас. Тому ми хвилюємося, що взагалі ми втратимо це приміщення. Але ну, це дуже-дуже важлива проблема. Все опирається в кошти. Там кошти, там кошти. Вихід треба ще. Знову треба звернутися до бізнесу. Може, буде допомога. Будемо чекати. Сподіваємося. І звертатися. Да, тому що все ж таки умови, в яких дійсно живуть творчі особистості наші, майбутні фахівці галузі культури, це надзвичайно важливо. Адже без умов, щоб, коли людина себе відчуває у комфорті, гарно, вона так і працює. Якщо в неї некомфортні умови для життя, то в неї некомфортний взагалі настрій і подальше взагалі і нема не творчого натхнення, нема нічого. Тому ж ми сподіваємося на вас, Михайло Федорович, на вирішення цієї проблеми. Дуже вірю, ми переможемо.